Мене звати Олександра Романцова. Слов'янською це традиційно сукорочується як Саша, і це таке моє сімейне ім'я. Я виконавча директорка Центру громадянських свобод. Я працюю і живу останні 20 років в Києві, але я з півдня України, з Миколаєва, з місця, яке зараз одне з таких бойових точок. В мене завжди було враження, що насправді, моя сім'я – це не 42 мільйони українців, там, моєї нації, а це всі 7 мільярдів людей на планеті. Мені завжди було цікаві, як люди живуть в інших умовах, говорять іншою мовою, іншими культурами. Але при цьому мені дуже було зрозуміло якраз отакі ресурсні відносини, економічні, і тому десь з 9 класу я дуже цікавилась економікою. Тож це я просто ці два інтереси поєднала. І в подальшому в економіці я завжди вибирала аспект управління людськими ресурсами, управління талантами, управління мотивація персоналу. І в подальшому вже мої освіти вони більше стосувалися прав людини, відносин, конфліктології і таких от різних складних сфер соціального життя. Я поступила в університет під час помаранчевої революції. Тобто це було перше мирне зібрання з великою кількістю людей, які я бачила. Тож під час Євромайдану мені було 27 років, і я працювала в Міжнародному банку. І я підтримувала євроінтеграцію, але не була сильно включена в якісь соціальні рухи або громадські організації. А от під час Євромайдану безпосередньо я зацікавилась ідеєю гарячої лінії Євромайдан, і продовжуючи працювати в банку вдень, по ночах я чергувала на гарячій лінії, куди дзвонили люди, які страждали від арештів, потребували підтримки. Іноді дзвонили люди з інших регіонів, щоб дізнатися, що відбувається. Ми шукали безвісті зниклих в цих просто величезних протестах, юрбах людей. І так, 3 місяці не спавши, я прийняла рішення, що, звісно, хочу займатися цим все життя. По ночах, коли я не відповідала на дзвінки, то, звичайно, я читала книжки, які були навкруг мене. І так я дізналася, що мої життєві цінності називаються права людини. Для мене це найприродніше, як людство насправді може жити разом, будучи абсолютно різним. І от права людини – це для мене відповідь на питання, як різні люди в різних станах, з різними логіками, з різними культурами можуть співіснувати і створювати щось хороше, красиве, корисне, гуманне. От права людини – це така система. І вона дуже мені логічна. В лютому 2014 року Майдан закінчився неочікуваним, абсолютно таким боягузницьким втечею всього уряду і президента. І в цей момент я для себе прийняла рішення, що я хочу свою енергію, свої знання, свою наглість вкладати в створення держави, а не просто в чийсь бізнес. Системи безвісті зниклих. І я вибрала Центр громадянських свобод як місце, де я буду не просто волонтерити в вільний час, а вже працювати і досягати якихось результатів в зміні соціуму українського. І дійсно це був такий період, коли ми навіть ще встигали заїхати і в Крим, і на Донбас, і побачити, що там насправді відбувається. То коли я в Донецьку, перший раз в Донецькій області, приїхала і
ми перевіряли медичні об'єкти. Наприклад, в дитячій лікарні була величезна дірка від снаряду. І, звичайно, ми документували це. Але коли ми почали говорити з головним лікарем цієї лікарні, він розповів, що він бачив, як в сусідній меморіал Першої світової війни під час окупації приїхав ескалатор, розрив його і згрузив туди 27 тіл. Тобто ми приїхали поговорити про лікарню, а по факту дізналися про масове захоронення. І більшість з них була представниками якоїсь альтернативної релігії, не такою, як Російська ортодоксальна церква. Баптісти, п'ятидесятники. І да, ми, коли була інвазія, вторгнення, коли вторгнення почалося в 2022 році, в лютому, то нам повідомили в Росії, що є такі списки на ліквідацію. Ми в тому списку. І я, і Олександр Матвійчук, голова Центру громадянських свобод. Тобто, да, це звичайно ризикована професія. І, звичайно, для нас зрозуміло, що якщо Росія сюди приходить, правозахисники – це перші вороги. І під час якоїсь військової операції нас дуже легко зачистити. Our state, which we defend and build, that our state proposes effective system. From one side, its system will be care about right. І в цей момент мені дзвонить Оля, він був секретарем Нобелівського норвезького комітету, і він такий, буквально за годину ми анонсуємо, що ваша організація, ще одна організація і одна індивідуальна особа отримали Нобелівську премію миру. It's incredible! Вся моя англійська взагалі десь вилетіла. Я взагалі збиралася на потяг. І тут, і що з цим робити? І я тут починаю розмовляти. Ви знаєте, ми якраз розповідали про інших правозахисників, які лекцію проводили, в 2018-му вони отримали. Ви не представляєте, як це взагалі важливо. І мені здається, в кінці я навіть заплакала. І це зійшлося, бо саме Нобелівська премія дала нам можливість інших рівнів з ким говорити. Про воєнні злочини, про те, що відбулося в Бучі, в Ізюмі, що відбувається зараз в Мелітополі, в Донецьку, всюди. І тому ми не сприйняли це як заслугу і фініш твоєї кар'єри, що все, ти отут. А сприйняли це як можливість, як трамплін, з якого ми ще більше можемо говорити. Мир – це робота, і її треба постійно робити для того, щоб він був. Це не антимілітарно просто взяти і померти від рук і зброї агресора. Це про те, щоб мати дитячу позицію. Ти маєш міняти ситуацію. Я думаю, що найбільше, що Нобелівський комітет оцінив, це те, що ми цим зайнялися не зараз, не в 22-му році. Всі 15 років існування Центру громадянських свобод ми працювали над тим, щоб права людини, які роблять неможливими розпочати війну, власно перемагали. І Путін перед тим, як мілітаризувати власне суспільство і відправити його в бойню, він обрізав всі права людини. Він заткнув рота всім, хто міг ставити критичне питання. Журналісти, правозахисники, політики, будь-хто, хто говорив «ні, давайте подумаємо». І тоді, за 25 років, він зміг зараз поставити 140-мільйонне населення в позицію або я пішов на війну, щоб грошей заробити, або в позицію я буду платити податки, як же я можу його зупинити. Або в позиції ні, я не можу нічого поміняти, або я реально це підтримую. Тобто ми, коли говоримо про права людини, це не просто приємна система,
така вічлива. Ні, це попередження війни. В Україні неможливо відправити людей на війну, наприклад, у 2012 році проти Молдови. Люди скажуть, тю, ну, в плані, є чим зайнятися. Є свобода слова, є свобода об'єднання, є свобода подумати про це. А в Росії це стало можливо, тому що обрізали права людини. У 1991-му, 2-му Україна відмовилась від арсенала, 3-го по величині арсенала ядерної зброї. Це тисяча носіїв і ядерних боєголовок. На жаль, це не гарантувало нам ніякої безпеки. І зараз питання в тому, що зброя – це поки той шлях захисту, який ми знаємо і є, бачимо. Якщо хтось запропонує якийсь інший, окрім як здатися і померти, або жити в автократичній Росії, ми з радістю його приймемо. Питання в цьому, яка альтернатива? І цю альтернативу ми маємо мати до того, як у нас закінчилась зброя. Тобто питання наступне. Як написати конституцію для людства, в якому одночасно живуть багато моделей? І тож, коли ми говоримо про конституцію людства, то питання, хто, який суб'єкт, яка організація готова слідкувати і виконувати цю конституцію? Тобто Конституція України описує, як Україна, як держава, має забезпечити реалізацію і захист прав та свобод кожного громадянина України і людини. І для цього є механізми. Конституційний суд, який може наказати, є парламент, є поліція, є суди. Питання, як вони працюють, наскільки ми хочемо їх покращити. Але для людства, у людства нема загальнолюдської поліції, загальнолюдського парламенту, загальнолюдського, міністерства чогось. Тобто питання, як реалізовувати те, що буде написано в загальнолюдській конституції. Тобто хтось має взяти на себе зобов'язання гарантувати і організувати реалізацію того, що буде написано в цій конституції. Дивись, проблема в чому? Проблема в тому, що навіть на модель національно-політичних держав багато хто не погоджується. Тобто, на жаль, більшість людей не розділяє оце відчуття одного дому, як планети, оцього масштабу планети. Хоча я вважаю, що мали би. Тому мені подобається ідея універсальності, чогось такого, що ми намагаємося транслювати для всіх людей. Але чітко треба розуміти, що яка б ідея класна не була, люди різні в різному стані, в різному усвідомленні своєї позиції щодо життя, в різному ресурсі і знаннях. Але треба розуміти, що ми, скоріш за все, якщо не вб'ємо свою планету раніше, то можемо гіпотетично в цей бік еволюціонувати років за 200. Я реально вважаю, що найголовніше – це вкладатися в ресурси, знання, скіли людей, у яких найбільше шансів переусвідомити, а це молоді люди і це діти. Ми точно не будемо жити так само, ми точно будемо кудись рухатись. І, як на мене, якраз загальна конституція цілком можлива, просто є вирогідність, що вона найлегше реалізується в умовах, які нам не сподобаються. Але ідеї, якщо вони обговорюються, вони живуть, виживають, і далі вони в щось формуються. Чи це буде загальна конституція людства, як вона задумувалась, чи це буде загальна конституція людей, які сядуть на корабель і потім заснують колонію на Марсі, це буде їх конституція.
Ну, якби остаточних варіантів ми не знаємо, але точно це варто обговорювати.